фахівці Служби безпеки України припинили діяльність кол-центру, який працював на заборонену російську пошукову систему Яндекс. Оперативники спецслужби встановили, що троє приватних підприємців організували смілі фірму з надання послуг диспетчерського зв'язку Яндекс Таксі в країнах Середньої Азії та Європи. Для ухилення від сплати податків та обов'язкових платежів до державного бюджету України комерсанти офіційно не працевлаштовували працівників та розраховували з ними у конвертах. Крім цього, під час пандемії COVID-19 кол-центр працював цілодобово, а персонал не був забезпечений необхідними протиепідеміологічними засобами. У ході обшуку в приміщенні фірми правоохоронці виявили інструкції з обслуговування закордонних клієнтів, таксистів, технічну документацію з графіками роботи працівників центру. Також виявлена комп'ютерна техніка з програмними продуктами, розробленими та наданими в користування російським Яндексом. Тривають слідчо-оперативні дії для притягнення до відповідальності осіб, причетних до організації та діяльності кол-центру. Операція проводилась спільно зі слідчими Нацполіції під процесуальним керівництвом Смілянської місцевої прокуратури.